Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Комітет Верховної Ради України з питань антикорупційної політики заслухав міністра оборони Олексія Резнікова. Звісно ж, йдеться про той контракт, який був опублікований нашим колегою, редактором видання «Наші гроші» Юрієм Ніколовим. В цьому контракті ми можемо побачити, що на 2023 рік були заплановані закупівлі харчування для українських військових за завищеними цінами. Тобто йдеться саме про те, що ці ціни були навіть вищими, ніж в роздрібних мережах. Тобто, якщо ви прийдете до супермаркету, то ви можете купити набагато дешевше. Про це зараз будемо говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Вікторія Сюмар, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Пані Вікторія, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день, я вас чую. Добре. Тож, перше запитання. Ну, от хотів би попросити вас поділитися враженнями від того, що ви почули від пана Резнікова. Він саме доповідав членам комітету про те, що сталося, що це за контракт, і чому саме ціни, які були зазначені в цьому контракті, були настільки завищеними. Знаєте, там є завищені ціни, є занижені ціни. І ми вчора мали можливість переглянути цей контракт. Йдеться про новий контракт, який мав бути на цей рік, на 2023. Ми, до речі, затребували комітетом якраз контракт на 2022 рік, щоб подивитися, власне кажучи, за якими цінами відбувалося постачання. Але от цей контракт, який ми побачили, справді там були такі дивні речі, як оцінка яєць там в грамах, кілограмах і тонах загалом. І були ціни, які відверто дивували, це і ціни на курятину, і на картоплю, але були занижені ціни. Ціни занижені, наприклад, там ананаси по 80 гривень. Чи справді там був цей осетр, там, я не пам'ятаю, 240, здається, гривень. Ну, очевидно, що не відповідає цінам на ринку. І чому я про це, власне кажучи, говорю? Тому що в цьому то і суть схеми. Справа в тому, що ось цей перелік продуктів, який постачається військовим, він має 400 позицій. І військові мають можливість вибирати для себе з цього переліку щось. І таким чином вони мають набрати на одного бійця на 3,5 тисячі кілокалорій на суму там від 120 до 150 гривень, це залежно від року, харчування на один день. І от вам дають перелік, що ви можете взяти от здешевлення цього пакету за рахунок осетра чи за рахунок ананасів, але їх немає. І тому ви змушені брати те, що реально ви споживаєте. Дорогу курятину, дорогі яйця, дорогу дуже картоплю, дорогі крупи, все те, що якраз є ходовим товаром. Тому от суть цієї схеми – це справді урівноважити за рахунок товарів, ціна яких занижена, які не споживаються, підняттям, власне, позиції, ціни на позиції ті, які, є найбільш споживаними. І все це, коли вирівнюється, то виходить от приблизно якась така ціна. Міністерство закуповує не конкретно продукт, а закуповує цю послугу харчування на 3,5 тисячі кілокалорій. Очевидно, що ця система несе дуже серйозні корупційні ризики. І міністр, власне кажучи, сказав, що він сам побачив помилки, оскільки ненормально, що одна компанія рахує яйця вартість за штуку, а інша там за грами. І що багато інших помилок також було ним зафіксовано, і саме тому от його заступник Шаповалов пішов у відставку. Тут більше того, вибачте, тут сьогодні ж повідомлення з'явилося про те, що і директор департаменту закупівель Богдан Хмельницький також був звільнений. Це взагалі-то людина, яка також була фігурантом розслідувань журналістських, дуже в тому числі. Дуже відома людина. Ось. Абсолютно точно. Пані абсолютно Вікторія, точно? Вибачте, я просто хочу уточнити. Ви сказали про осетра і ананаси, і ми розуміємо, що це було б дуже добре, щоб наші захисники, так, щоб вони саме таким чином харчувалися, і взагалі це все найкраще треба віддавати саме Збройним силам України. Але навіщо тоді включати в цей перелік осетра і ананаси за заниженими цінами, якщо їх немає?
Чи ви це зрозуміли? А якраз для того, щоб показати, що ці ціни зважені, і що якщо ви візьмете, умовно кажучи, збалансовану сито, воно балансується за рахунок оцих низьких цін, у вас виходить, що виглядає загалом пакет, розумієте, з дорогою картоплею, виглядає адекватно, тому що рибу ви ж купуєте дешево, але поставщик її не поставляє. Я, власне, про це сказала міністру, про те, що поставщики не поставляють тих продуктів, які написані тут за заниженими цінами. Вони просто кажуть, нас їх немає в наявності, беріть те, що є. Міністр відповів, що хай в нас є гаряча лінія, хай повідомляють, ми будемо розбиратися, якщо хтось щось не поставляє. Але я спілкувалася з кількома бригадами, і мені всі в один голос говорять про те, що, звичайно, ніхто ніколи їм осетра не привозив, навіть якби вони його замовили. Так? І їм взагалі багато позицій просто відсутні, їм кажуть, так, набирайте тим, чим є. А от те, що є, якраз і виходить, картопля по 22 гривні, і курятина по 120, а не по там 70, як це коштує, наприклад, в магазинах. От в чому якби є вигода для поставщика, який, власне кажучи, недобросовісно себе поводить. Тут треба, очевидно, тут немає обійтися просто відставками. Він, до речі, сказав, що пана відсторонили ще в грудні, що ще до появи цих розслідувань з'явилися там певні підозри по закупівлям. Але потрібні кримінальні справи, звичайно, і НАБУ каже, що вони вже такі кримінальні провадження в них зареєстровані, вони їх ведуть. Треба зрозуміти, врешті-решт, що це було і хто вигоду набувач від цієї історії. Оскільки відставка, це, знаєте, піти собі відпочити трохи, правда? Тому що в часі... Так, більше того, вибачте, що перебиваю, але ми все-таки бачимо таку дуже дивну комунікацію з боку Міністерства оборони, так, коли, вперше, по-перше, ми побачили цей документ, і ми спілкувалися в цьому ефірі з Юрієм Ніколовим, так, який саме є автором цього розслідування. Він сказав про те, що, по-перше, ми не хотіли того, щоб це стало публічним скандалом. Ми розуміємо, що це буде використовувати російська пропаганда, і що це дуже погано, звісно, відображається на іміджі України. І що, по-перше, перше, що ми зробили, ми надіслали цей контракт в Міноборони, ми надіслали його в Офіс Президента. Ми не отримали від них ніякої реакції, в сенсі, що то ми мали зробити це саме публічним. Так ось, і далі, от комунікація Міністерства оборони досить дивна. З одного боку, звільняють заступники міністра оборони В'ячеслава Шаповалова, з іншого боку, все це з коментарем, незважаючи на те, що озвучені звинувачення є необґрунтованими та безпідставними. Чи справді вони є необґрунтованими та безпідставними? Ви знаєте, я думаю, що ця комунікація, вона певною мірою змінюється зараз, але я вам хочу сказати ще одну таку новину, яка там ніде ще не звучала. Міністр сказав, що запити від журналістів до нього надійшли за 4 години після публікації, що він цих запитів не бачив, і що якби він їх бачив, то він би, звичайно, розбирався раніше до публікації. Тобто це були його слова. Тут уже журналістам судити, коли вони були надіслані, звичайно. Я просто, як людина, яка колись була журналістом, працювала в цій сфері, я його перепитала, що він мав на увазі, коли говорив про державну зраду і про необхідність СБУ зайнятися цією справою, кого це стосується. Міністр відповів, що це стосується суто людей, які винесли інформацію з обмеженим доступом з Міністерства оборони. Бо треба сказати, що ця інформація станом на зараз є з обмеженим доступом. І це теж є величезна проблема, тому що відмова від Прозоро є великою проблемою. І саме тому з'являються оці от проблеми. Ми, власне кажучи, щоб вирішити цю проблему і зареєстрували законопроект, що тепер всі закупівлі, які не стосуються зброї Міністерства оборони, мають все-таки публічно оприлюднюватися, і люди мають розуміти і знати, по чому купується картопля. Бо, знаєте, я знаю дуже багатьох селян в Україні, які би хотіли поставляти в українську армію картоплю, і навіть не по 22 гривні, повірте, а значно-значно дешевше. Так? То, можливо, варто цю систему якось оптимізувати. Тому публічність є надзвичайно важлива. Комунікація в даному випадку з боку Міністерства оборони, як на мене, є такою достатньо, суперечливою сама собі. І в цьому є велика проблема.
Ну, з одного боку, ми бачимо нібито хороші кроки, так? Ну, от люди, які відповідалися саме за ці закупівлі, от зараз вони звільнені, але цього недостатньо. Ви вже про це сказали, що має бути розслідування, має бути визначений, так, саме вигодонабувач саме цієї схеми, чи якщо вона була схемою. А чи пояснював пан Олексій Резніков, міністр оборони, перед членами комітету, а що це за така фірма, Актив Компані, яка саме є постачальником? Ну, тому що, за даними журналістів, це така фірма-прокладка. Тобто, ми розуміємо, дуже там щось якийсь в неї, цей уставний капітал, щось 1000 гривень. Чи було це запитання? Чи це питання ви підіймали? Так, звичайно. Ви знаєте, ми досить детально розглядали всю ситуацію, всі сумнівні аспекти запитали. І про 1000 гривень статутного капіталу цієї компанії. Він сказав, що це не грає жодної ролі, що треба змінювати господарський кодекс, бо це не є підставою для якихось сумнівів, якщо компанія є спроможною. І він дуже зосередився на тому факторі, що компанія має якраз не тільки, знаєте, забезпечити продуктами, вона має займатися логістикою. Ця логістика є дуже складна, і вона включена у вартість послуги, оскільки мова йде про доставку в гарячі точки, ну, наприклад, там в район Бахмуту, не в сам Бахмут, очевидно, але десь дуже наближено до зони бойових дій, і це, очевидно, здорожчує сам продукт, оскільки там вимагає цілої низки додаткових заходів. І про те, що ця ціна заключається на рік, і вона не буде змінюватися, і тому там закладена інфляція, тобто були озвучені такі речі. Міністр, він взагалі наголошує на тому, що він якраз боровся з монополією, що якраз 8 компаній зараз поставляють якраз продукти харчування в Збройні Сили України, а не одна. Але очевидно, що питання, чому не закуповується, власне кажучи, у виробників, воно залишається. Я розумію, що це складний процес, тому що треба забезпечити відразу багато позицій. Але очевидно, що ця система, ну, станом на зараз, вона потребує вдосконалення. І міністерство каже, що вони працюють над новою системою харчування, де буде визначено 52 види меню, і кожен буде замовляти це меню, і під це меню будуть закуповуватися продукти, наскільки я розумію, вже у виробниках. Але для того, щоб впровадити цю систему, потрібен час, там, принаймні 4-5 місяців, це ті речі, які от обговорювалися. Але ви знаєте, я тут думаю, що тут не так міністерство має зараз давати відповіді, як про цю фірму, хто за нею стоїть, хто реально є її власником, і хто, знаєте, є тіньовим власником, або хто отримував, так як ми звикли говорити, відкати від цього. Отут слідство має дати чіткі відповіді. Очевидно, що ми їх не почуємо від міністра оборони, але, я сподіваюся, маємо почути від Національного антикорупційного бюро. Ну, от те, що ви сказали, так, що в ціни на ці продукти, так, на ці продукти харчування, які саме мають бути надані нашим захисникам, так, що вони туди, що туди включається нібито доставка, скажімо, в гарячі точки, так, і ми розуміємо, там, східний напрямок чи наш південний напрямок, але якщо я не помиляюся, мені здається, що я не помиляюся, що саме в цьому контракті йшлося про постачання харчування в Полтавську, Сумську, Житомирську, Чернігівську, Київську, Черкаську області, тобто які не є прифронтовими. Тож, ну, дуже дивно. І знову, я не є великим юристом, але знаючись трошечки на контрактах, то розумію, що зазвичай оця ціна доставки, вона не включається в ціну картоплі, вона просто окремим пунктом йде, і це може бути велика ціна, вона може бути там більшою, ніж, не знаю, осетр чи ананаси. Ну, от, мені здається, тут є якесь неспівпадіння в тому, що каже пан міністр. Знаєте, неспівпадінь насправді багато. І ми це теж зазначили. І тому попросили контракти 2022 року, щоб оцінити, як це було, ну, там, принаймні, в минулому році, і вже порівняти дійсно з інфляцією, з тими цінами, які були, і зробити якісь висновки. І дуже дивно, що ця інформація от має, ну, не те, щоб гриз державна таємниця, але це є інформація з обмеженим доступом. Я не зовсім розумію, чому, оскільки ми багато років працювали якраз над відкритістю державних закупівель. Мова ж йде про державні гроші. Це ключове, це гроші платників податків. Цьому не може бути,
жодної військової таємниці. Я не думаю, що там хтось цим може якраз нашій обороноздатності нанести якусь шкоду. А ви знаєте, вибачте, будь ласка, ну, це також, чув, я просто хочу маленький коментар, вибачте, що перебив вас. Просто я чув таке, що от нібито ця інформація з обмеженим доступом, тому що можна визначити от за кількістю харчування, можна визначити кількість наших військ. Ну, от таке я чув. Ну, чесно кажучи, абсурд. Я думаю, що розвідки і ворожа розвідка так само досить непогано обізнана з кількістю військ. Не в цьому суть, не в цьому справа. Ніхто не просить, знаєте, місця доставки. Ми не хочемо їх навіть бачити. Ніхто не вимагає цього, правда? Ну, тобто місця, де якраз війська локалізуються, куди доставляються продукти, де вони складаються, там склади, це теж має бути там великі складські приміщення, оскільки йдеться про ну, велику кількість, очевидно, продукції різної. Тому, ну, чесно кажучи, трошки смішно це закривати, але я думаю, що міністерство, так би мовити, морально готово відкрити вже цю інформацію. І це великий плюс цього, знаєте, розслідування, яке можна назвати справді скандальним, але хочеться вийти з нього достойно, а достойно вийти буде дуже просто. Система має змінитися так, щоб ні в кого не було жодних сумнівів, що існують якісь відкати в час війни, і всі кошти мають точно іти за напрямком до Збройних сил України. І чим краще будуть годувати військових, бо є різні ситуації. Є ситуації, коли, ну, справді скаржаться і на якість продуктів також. Це інша тема, але вона є. І про неї говорили і мої колеги-депутати, і військові про неї часто говорять. Тобто давайте краще працювати над тим, щоб от в таких речах, ну, жодних сумнівів не було. Тому що, знаєте, рано чи пізно, я просто зараз скажу важливу річ, все одно постане питання, і по якій ціні закуповувалася зброя, і по якій ціні закуповувалися снаряди. Воно постане. Хай це буде не в час війни, але після війни. Бо, знаєте, просто снарядів треба більше, а не дорожче. А дорожче – це завжди менше. І це якраз підриває обороноздатність. Абсолютно. І тут, знаєте, ну, ми розуміємо коментарі також наших співгромадян, які кажуть, та навіщо ви про це говорите, та це ж підриває обороноздатність. І от що ж ви хочете, щоб Резніков пішов у відставку, і він же ж, ну, є дуже важливою фігурою, давайте також говорити чесно, і він бере участь у Рамштайні. Серед іншого, до речі, пан Олексій, здається, трошечки маніпулював громадською думкою, казавши, що нібито все це було, це така інформаційна атака, яка була спланована саме перед Рамштайном, щоб дискредитувати Україну. Це не так, це неправда. І от ми також розуміємо, що просто, дивіться, є дуже проста логіка. Якщо, скажімо, на цій схемі могли розпилити там близько 4 мільярдів гривень, то ці 4 мільярди гривень мають бути витрачені саме на обороноздатність, і вони цього не має повторюватися. Очевидно. Ось, ну, так, це такі банальні речі, я нічого нового тут не кажу, тут немає відкриття. Але ви праві, ви знаєте, багато хто вважає, що, знаєте, корупцію можна замовчати, і що це буде на користь державі. Ніколи корупція не була на користь державі. І єдиним ефективним способом боротьби з корупцією, як показує довгий український досвід, є саме публічність. І давайте не боятися говорити про наявні проблеми. Давайте не боятися говорити про серйозні речі. Да, ми за цей рік ми дуже сильно подорослішали. За останні 9 років ми дуже сильно подорослішали як нація. І ми точно дуже сильна нація і точно здатні правильно використати інформацію. 100%. Ну і от, знаєте, ви вже згадували так, що от, знаєте, серед іншого, я не знаю, селян чи фермерів, так, які б готові були постачати для Міноборони, для Збройних сил України постачати ту ж картоплю, так, набагато дешевше, ніж 22 гривні. Ну і от цей скандал, він також і спричинив низку таких публікацій з боку великого українського бізнесу. Там йшлося про те, що, слухайте, ну взагалі-то український бізнес, ну такий нормальний, білий, так, бізнес, що він ніколи не брав участь в цих тендерах Міноборони, тому що було зрозуміло, що, ну, тут немає ніякого сенсу. І знову ж таки, згадуючи про те, що писав пан Юрій Ніколов у своєму розслідуванні, що він просто пішов, здається, чи там у Сільпо, чи Варус, ну, здається, в дві різні мережі, то оці мережі, там АТБ і так далі, можна називати різні торгівельні марки, що вони просто в цьому не беруть участь, тому що
Ну і оце проблема. Одна річ, коли знаєте, ми маємо... Знаєте, давайте так я скажу, я можу дозволити собі, ми поцікавилися теж в людей, які, власне, займаються таким гуртовим бізнесом, да, ну, доставляють продукти харчування. От всі супермаркети, вони працюють на дуже невеликій маржі. Звісно, вони могли би поставляти і в Збройним силам, але тоді на відкати гроші не лишать. От в чому нюанс. Тому от це просто, ну, я думаю, ключовий момент, який треба подолати. У нас є шанс це здолати сьогодні і забезпечити справді українську армію значно якіснішими продуктами за ті ж гроші. Ну, от наостанок, ви вже говорили, що чого ми всі очікуємо, так? Ми очікуємо розслідування, очікуємо того, що все-таки пояснили, яким чином ці помилки з'явилися, хто від цього отримував вигоду. Ви також запитали саме ці контракти на 22-й рік. Який наступний крок саме вашого комітету, от, що ви запланували в цьому плані? Дивіться, по-перше, ми зареєстрували законопроект, який передбачає зробити публічним ці закупівлі, і люди будуть бачити, по чому купується картопля нарешті для Збройних сил. Це важливий момент, я сподіваюся, що цей законопроект буде ухвалений українським парламентом вже найближчим часом. А друга річ, ми будемо аналізувати контракти діючого року, і я думаю, що це теж буде сприяти розслідуванню, що це за компанії, які займалися поставками зараз. Пані Вікторія, вам дуже дякую за цю розмову. Вікторія Сюмар, народна депутатка України, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, була з нами на зв'язку. Говорили саме про те, що Комітет з питань антикорупційної політики заслухав міністра оборони Олексія Резнікова. Йшлося про той контракт, який був опублікований саме в медіа. Він був опублікований вперше у виданні «Дзеркало тижня». Там можна було побачити, що ціни на харчування, яке закуповується для наших захисників, що вони набагато вищі, ніж навіть у роздрібних мережах. Результатом цього стали дві відставки. Ми побачили те, що заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов подав у відставку. Він відповідав за тилове забезпечення ЗСУ. Як повідомляло Міноборони України, він попросив звільнити його, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень. От на цьому наголошує Міністерство оборони. Тобто, знову ж таки, говорить про те, що все необґрунтоване і безпідставне. І сьогодні з'явилася інша новина про те, що було звільнено з посади директора департаменту закупівель Богдана Хмельницького. Про це повідомила голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна. І оцей вже колишній директор департаменту закупівель Богдан Хмельницький причетний до скандалу з завищеними цінами під час закупок для військових. Звісно, що ми будемо слідкувати за цією темою. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.